Перемога – це ще не все. Все – це постійне бажання перемагати. Це слова американського футболіста і тренера Вінсента Ломбарді. Перемога над собою – це, зокрема, і звичка зважати на те, що ми їмо та чим користуємось. Ви дивитесь «Якісне життя» на телеканалі «Київ» і ми починаємо. Приготуємо разом маринад для шашликів та покажемо цікаві зони для відпочинку у столиці. Також беремо якісний когорт та разом з фахівцями лабораторії виміряємо нітрати в овочах. Та що побачила наша журналістка, перевіряючи ваги продавців на ринку? Міліграмів на добу – це допустима норма нітратів для дорослої людини. Нітрати можуть бути в овочах, але у помірній кількості. Норма різна. Наприклад, для капусти молодої – це 900 міліграмів на кілограм, для моркви – 400 міліграмів, для молодої картоплі – 250 міліграмів. Як фахівці лабораторії проводять дослідження та визначають вміст нітратів – дивимось. Ранні овочі із запахом весни так і ваблять покупців. Люди, які скучили за вітамінами, не шкодують на них грошей. Свіженькі огірки, помідори та капусту вже купує для салатів молода матуся Юлія. Оскільки майські праздники, тому к шашличку хотіли би зробити, допустим, якусь яркую нарізочку з огурчиків, там, помідорчиків, перчика. Лізонька у нас любить огурчики, папа у нас любить салатик з капусточкою, ну а мама всього понемножку. Разом з тим, з першими овочами з'являється страх отруїтися нітратами, каже жінка. Тому вже чекає літо, аби смакувати сезонною городиною. Для довідки. Нітрати – це солі азотної кислоти, які також називають селітра. Ці солі є частиною багатьох рослин, ґрунту і навіть нашого організму. Це будівельний матеріал для рослин, насправді. Але якщо вони завищені дози і якщо ми вживаємо ці продукти регулярно, постійно, в великій кількості потрапляють нітрати, вони можуть накопичуватись в організмі, по-перше. По-друге, якщо дійсно за добу потрапляє велика кількість нітратів в організм, може бути інтоксикація, а і отруєння нітратами. Стосовно підлітків і дітей, чим негативні, чим небезпечні нітрати для нашого організму? Вони в шлунково-кишковому тракті перетворюються на нітрити. Нітрит натрію, так званий. Він може подразнювати шлунково-кишковий тракт, викликати запальні захворювання. По-друге, чим ще небезпечно? Тим, що нітрати поєднуються в сполуки з гемоглобіном і утворюється так званий медгемоглобін. І тоді вже наша кров, еритроцити не можуть виконувати свою функцію, не доносять кисень. Кисень не поєднується з білком, з гемоглобіном. Да, і виникає так зване кисневе голодання. За даними ВОЗ, саме свіжі овочі являються причиною більшості харчових отруєнь. Частіше споживачі страждають від високого вмісту нітратів. Згідно з міжнародними рекомендаціями, людина може вживати без шкоди для здоров'я не більше 222 міліграмів для людини масою 60 кілограмів. В одній із столичних лабораторій нам погодилися показати, як проводять дослідження на вміст нітратів в овочах. Спершу овочі подрібнюють, додають реактив і занурюють в розчин електроди. Додаємо 50 мл алюмокалієвої галуні та ставимо на магнітну мішалку. В дослідженні пробі, тобто в огірках, вміст нітратів менше 29,7 мг на кілограм. Перевірили, що помідорчики та вміст нітратів не перевищував норми, тому ці овочі можна споживати. Фахівці розповідають, під час експертизи виявляють понад норму нітратів у ранній капусті, редисі, картоплі та кабачках. Кажуть, покупцям боятися нічого, бо таку продукцію не допускають до реалізації. Така продукція, яка перевищує вміст нітратів, то ми її бракуємо. Найбільше це бракуємо ранню редиску, капусту. Ну, хрестоцвіти, вони здатні до накопичення нітратів. Найменше шкідливих солей мають цибуля, перець, баклажани та зелений горошок. На кількість нітратів в рослинах можуть впливати не тільки добрива, але й природні явища. Це хімічний склад ґрунту чи води для поливу, кількість світла, густота посівів. Нітрати – це не сама токсична речовина для організму людини, коли її норма. Але коли, наприклад, можна виростити гарні овочі, і навіть фрукти, і продавати їх в тих місцях, де несе загрозу там, солі важких металів, тобто це на узбіччі доріг,
В лабораторії санітарної експертизи запевняють, нітрати є у всіх овочах та фруктах. Нітрати – це речовина, з якої будується білок рослин. Коли їх дозована норма і достатньо, скільки для того, щоб гарно розвивалися і росли рослини, то це дуже корисно. А коли їх більша норма, вони перетворюються в організмі людини на нітрити, і це є загрозою для здоров'я людини. Найбільше нітратів міститься у шкірці, яку варто очищати. А ще медики рекомендують вимочити овочі у теплій воді та додати лимонний сік. У Вірменії його називають хоровац, в Азербайджані – кебаб, у Грузії – мцваді, у Туреччині – шиш-кебаб. І для кожного з цих народів шашлик – національна страва. А от саме слово «шашлик» походить від тюркської мовної групи, а саме від кримсько-татарського слова. Тож як у оригінальний спосіб його маринувати, покаже Юлія Федько. У нас в сім'ї люблять хто сухое, хто більш сочне, хто курицю. Тому ми кожен раз вибираємо різні кусочки м'яса. Маринуємо ми свинінку в основному цибулею. Чим більше лука, тим вкусніше м'яско виходить. Жінка каже, смак м'яса залежить не тільки від маринаду, але й від того, якими шматочками воно буде нарізане. Класика завжди залишається класикою, впевнена киянка Олена. Тому разом з донькою Маргаритою готують шашлик за давно перевіреним рецептом. Перемінай лучок і додавай його в м'яско. Після цього ми додаємо прованські травки. Заощадити час і при тому не забруднити руки. Готовий замаринований шашлик пропонують у столичних супермаркетах. Як то кажуть, на різний смак та гаманець. А от перш ніж обрати вже замариноване м'ясо, зверніть увагу на його колір. Він повинен бути рівномірним. Якісне охолоджене м'ясо має світло-рожевий колір, пружне на дотик. Крім цього, колір, зовнішній вигляд є притаманний натуральному м'ясу, без жодних п'ятень чи прирізів, чи крововиливів. А також аромат даного продукту повинен бути без будь-яких сторонніх присмаків. А от експерти радять обирати маринований шашлик не тільки за вподобанням, а ще і придивитися до його складу. Той шашлик, який запакований в індивідуальну упаковку, на ньому повністю вся інформація наявна. Тобто ви, обираючи такий продукт, кожне підприємство, яке має потужне виробництво, воно за своє ім'я, так би мовити, бореться, да? Воно бореться за якість, воно дає дійсно якісний продукт, і ви бачите повністю все, що туди додано. А ви можете в торгових мережах, в роздрібних торгових мережах запросити сертифікат якості, де будуть вказаний склад, термін придатності даного виду продукту. Обирайте шматочки вагою близько 50 грамів. Вони гарно просмажаться, а шашлик буде ніжним та соковитим. М'ясо не повинно бути обвітреним і не має мати неприємного запаху. При покупці готового шашлику будьте уважні. Маринади спеції не тільки допомагають розм'якшити м'ясо, а й ховають дефекти продукту. А також маскують результати неправильного зберігання. Тож від занадто яскравого маринаду краще відмовитися, а віддати перевагу натуральному. Тобто, що таке натуральний маринад? Це сіль, перець чорний, духмяний, лавровий лист, оливкова олія, лимонний сік, чи ще певні якісь натуральні інгредієнти. Якщо ви бачите, що до складу додано глютамат натрію, да, там підсилювач смаку, чи певні якісь соєві добавки, чи білкові стабілізатори, чи ароматизатори, то це може свідчити про те, що ви будете купувати не м'ясо, а замінники м'яса. А от дієтологи радять маринувати м'ясо у фруктово-овочевих соках. Тоді такий продукт буде корисним для здоров'я. М'ясо більш краще засвоюється, бо фруктові соки містять ці кислоти, фруктові кислоти, які допомагають вже, якби підготовлюють білок до засвоєння. А от від чого краще взагалі відмовитися, так це від майонезу. Це рослинні жири, також вони гідрогенізовані, тобто вони містять трансжири. І при обсмажуванні виходить дуже некорисний продукт.
А от щодо якості шашлику, що продається в прозорому відрі з герметичною кришкою, залишається тільки здогадуватися. А крізь тару можливо визначити лише кількість м'яса в ємності. Його в упакуванні має бути не менше 60%, а краще 80%. Недобросовісні виробники можуть робити фальсифікацію продукту, додаючи більшу кількість, ніж необхідно, маринаду, тобто певного розчину, або рослинних інгредієнтів, зокрема цибулі, або ж обирати для виготовлення неякісну другосортну м'ясну сировину. Пам'ятайте, термін реалізації готового шашлику не повинен перевищувати 72 годин за температури 0 градусів. Якісний шашлик не має містити кісток та хрящів. Чим менше склад компонентів у цьому продукті, тим корисніший та безпечніший він буде. Ще у 50-му році до нашої ери у Римі вже з'явився кагор. В наші часи це сухе червоне вино має офіційну батьківщину. Це місто Каор на південному заході Франції. Вино Каор має захищену законом назву відповідно до регіону. Хоча Каором всупереч міжнародному праву називають і солодке десертне червоне вино не французького походження. Більше розкаже Діана Лановець. Припускають, що родоначальником Кагору стало вино, привезене римськими воїнами з Малої Азії 2000 років тому. Мальовниче місто Каор. Вона і дала життя сорту червоного винограду, з якого було отримано вино з однойменною назвою. Традиційний Каор – це сухе червоне вино, назва якого законодавчо запатентована відповідно до географічного походження. Були висаджені певні сорти винограду. На сьогоднішній день традиційно це є сорт винограду Мальбек, який складає приблизно 70% любого купажу, де написано слово «Каор». Інших 30% це може бути як Каберне Савіньон, так і Мерло, і сорт винограду Танат. І треба розуміти, що особливістю цієї зони було те, що саме Мальбек там вирощувався, і саме клімат дозволяв його зробити досить концентрованим, потужним. І це подобалось, по-перше, як і римлянам, так і середньовічній Європі, яка зробила це вино більш популярним на теренах всієї Європи. Через те, що в слов'янській традиції люди полюбляли пити більш солодкі напої, на наших теренах кагор почали виготовляти як десертне вино. Якщо ми вже купляємо собі кагор, то, можливо, було б коректно його називати не кагор, а якимось іншим. І один із таких, до речі, виробників є в Молдові, який своє вино назвав «Пастораль». Є інший український виробник, який своє вино назвав не кагор, а назвав «Літургійне». Для виробництва вітчизняного кагору мезгуто, тобто суміш з розчавлених ягід винограду, нагрівають до 60-80 градусів, тому його ще називають увареним. Близько 25%, там 1/4 частину можуть додати там алкоголю, розподіляючи його на певні частини, це називається таке подрібнене спиртування. І отримують в результаті вже кріплене до 16% алкоголю вино збереженим природнім цукром. На кожній пляшці цього напою є підказка якості – це етикетка. Перше, зверніть увагу на бренд та обирайте перевірених виробників. Адже вже на полиці супермаркетів з'явилася величезна кількість кагору, і більшість з яких – невідомої якості. Треба казати відверто, тому що люди починають його купляти. Але, на жаль, деякі з них зразу після Пасхи знову пропадають. Тобто це для них така, знаєте, позиція тимчасова. Вони зробили і забули. Віддавайте перевагу торговим маркам, які протягом року виготовляють кагор. Адже в одноразових виробників є ризик придбати вино з неякісної сировини. Додають барвники, сурогати. Відповідно, там процент цукру може досягати 16-20%. І процент спирту за рахунок сурогату може досягати 16-20%. Тому цим кагором, якщо людина його п'є, може бути що гостре отруєння. Тобто воно пошкоджує і печінку, і кишлункову залозу. Кагор – це вино кріплене, тому до нього додають очищений спирт. Його міцність не може бути нижчою 15-17%. Невелика доза кагору, так, ми можемо вживати. Він гарно вживається з м'ясними блюдами, трошки підвищує кислотність шлунку, покращує засвоєння білка. Але головне – не перевищувати ось цю дозу кагору. 150 мл більше не потрібно. І не кожен день, бажано по святах. Вміст цукру класичного кагору має свої межі від 140 до 200 грамів на дециметр кубічний. Обов'язково на етикетці ви маєте прочитати вино десертне, солодке, червоне.
вживання великої кількості солодких вин так може призвести до зайвої ваги, може призвести до неалкогольного стеатогепатиту, тобто ожиріння печінки. Тому що там велика доза цукру, плюс алкоголь діє на печінку, так? Також може привести до реактивного панкреатиту, тому що якщо людина вживає кагор і їсть одноразово велику кількість смаженої їжі, жирної їжі, це викликає спазм сфінктера оді і закид жовчі в підшлункову залозу. Бувають кагори ординарні без витримки, а бувають витримані марочні. Навіть якщо кагор ординарний, для підвищення його якості його можуть витримувати до півроку у дубовій тарі. Кагор повинен продаватися у темному склі. На дні пляшки не повинно бути осаду, бо це ознака зіпсованого вина. Сьогодні ми дегустуємо два зразки кагору. Більш солодший, більш фруктовий, менш алкогольний, менше типовий з точки зору кагора. Цей зірець, алкоголь відчутний, ну, тому що 16% алкоголю – це немало. Є ось цей відтінок варених фруктів, тобто, повторюсь, аромат такого варення вже з різних фруктів. І трохи, на мою думку, менше солодкуватості. Якби моя думка була вибору для самого себе, я б вибрав, напевно, цей зірець по тій причині, що він є тим вином, ради чого я його і насправді купляв. Тобто якісь варені відтінки, достатня алкогольність, ну і досить висока інтенсивність аромату. І він в цьому ділі програє в інтенсивності в першому зірці. Стінки бокалу повинні стікати, ніби сльози. Це ознака якісного кагору. Таке вино має бути насичено червоного кольору. Гарантійний термін – мінімум 4 місяці. Це за ДСТУ. Звертайте увагу на дату розливу, адже це відлік часу, від якого стартують гарантійні зобов'язання від виробника. Якщо плануєте шашлики на вихідні, у мене для вас є топ-5 місць, де можна відпочити, не порушуючи закон. Голосіївський парк. Тут є і організовані зони відпочинку, і альтанки з мангалами. Ще є варіант зробити це у парку Муромець, у парку Партизанської Слави та у лісопарку Виноградар. Більше розкаже Юлія Федько. Наприклад, накриття від негоди, столик, скам'яки, потім ми далі бачимо місце для розпалювання вогнища, де буде безпечно для лісу. Сезон відпочинку на природі розпочато. Підготувалися до нього і у Київ-Зеленбуді. Лісничий Володимир показує нам одну з 41 облаштованої зони відпочинку на території лісопаркових господарств Києва. Каже, намагалися зробити все для комфортного, а головне – безпечного відпочинку гостей. Ця зона відпочинку облаштована 6 відокремленими місцями для відпочинку, щоб, скажімо так, кожна компанія мала своє затишне місце, яке облаштоване як місцем для цивілізованого розпалювання вогнища, щоб це було безпечно для лісу, так же само місцем для збору відходів, щоб після себе не залишати смітник, ну і, власне, місце, за яким можна відпочити. Відпочити тут можна абсолютно безкоштовно. Розваги знайдуться не тільки для дорослих, а й для дітей. Для них тут облаштували дитячий майданчик, а задля зближення з природою збудували ось такі два колеса, на яких зображені дикі звірі та їх сліди. Але найголовніше закликають комунальники дотримуватися правил поведінки. Щоправда, виходить не у всіх. Найпоширенішою проблемою, за словами лісничих, є відпочинок у так званому «дикому лісі». Втікаючи якнайдалі від людських очей, відпочивальники залишають після себе не тільки гори сміття, а й недопалки після вогнища, які можуть спровокувати пожежу в лісі. У тому році всього було по підприємству 22 випадки загорянь. І треба констатувати, що, мабуть, 80% все ж таки це люди, необережне поводження. Я не говорю, що це було розпалювання вогнища. Це кинутий недопалок, недотушений, якого в лісі достатньо для того, щоб при сприятливих умовах, суха погода, наявність листя, щоб виникло загоряння. А ось це вже інша зона відпочинку – озеро Дідорівка. Розташовується воно на території Національного природного парку і працює вже понад 10 років. Керуючий Сергій розповідає, ідея створення такого простору виникла з благородною ціллю.
вытянуть отдыхающих, которые палят костры, там, ломают дрова, мусор опять же тут же оставляют, стянуть их сюда в одно место, чтобы оно было как бы легче мусор собирать. Мангалы установлены возле беседок, возле каждой, чтобы костер не палили. Відпочинок тут обійдеться вже у копійочку. До прикладу, на компанію з 10 чоловік за оренду однієї альтанки прийдеться відрахувати 650 гривень. У цю суму входить мангал, а також плата за прибирання території. А от на компанію з 20 чоловік готуйтеся викласти суму у 1100 гривень. В загальному територія зони відпочинку нараховує 40 альтанок. Тож сезон, за словами чоловіка, вже активно розпочато. Территория, это суббота работает, и в воскресенье где-то процентов 70-80 занимаемость. А от де найбільше полюбляють відпочивати українці, особливо молодь, відповідь однозначна. Я думаю, що на ось таких ось локаціях іноді може бути людно, особливо на якісь там свята або на загальні вихідні дні. А ось саме в лісі, там де нікого немає, тиша і спокій, то там саме те. Де відпочивати – вибір за вами. Заплатні зони відпочинку, а це альтанка та мангал, у середньому прийдеться віддати як мінімум 600 гривень. Бюджетним варіантом на сьогодні залишаються зони відпочинку на території лісопаркових господарств. Вони безкоштовні і також облаштовані для безпечного відпочинку. Маленька гиря чи мобільний телефон – це те, що необхідно взяти з собою на ринок, аби вас не обважили. Звичайно, потрібно знати вагу свого гаджету. І ним можна перевірити, чи не підкручені ваги на базарі. Та не дивлячись на цей досить простий спосіб, ним нехтують, а на базарах продовжують обважувати. Де, як та наскільки, дізналася наша журналістка Діана Лановець під час спеціального рейду. Дурять і не соромляться. Продавці продовжують обважувати споживачів. Купив упаковку сушек і побачив, що сума за цей кульок слишком висока – 40 гривень. І я побачив, що коли взвешується цей товар, то продавщиця проводить якісь маніпуляції на весах. Коли я зняв сам свій товар з весів, я побачив, що сума на весах без товару равнялась 10% стоїмості всього товару. Чоловік став жертвою обману в ось цьому кіоску по вулиці Межова. Тут він часто купує продукти, бо поблизу немає супермаркету. Своє обурення висловив у соціальній мережі. У коментарях під описом люди почали ділитися власними історіями. І що то містечко? О, і мене обвесило. Іменно це ж продавець на 200 грамів масла і 50 грам зверху. Но не полінилась, вернулась. Деньги забрала, но нічого не усвоїли. О, я там часто отоварююсь. Спасибо за інформацію. Разом з експертом із Асоціації захисту прав споживачів Тамарою Зборовською відправились у рейд столичними кіосками. Та спершу завітали до магазину, де обдурили нашого героя. Вступила жалоба. Це ось ця продавчина? Да, ось ця. Я впізнала. Чому ви ховаєтесь? Давайте перевіримо в магазин. А далі відбулася справжня погоня за продавцем, яка обважила Сергія. Я тільки перша. Чому ви втікаєте? Вам соромно, так? Я не розумію, що вам втікаєте. А ви знаєте, що це адміністративне правопорушення? Продавчиня заховалася у сусідній будівлі. А ми повернулися до кіоску, аби зрозуміти, що не так з вагами. Вона це оправдувала тим, що веси неровно стоять, що... Ну, хоча це була махінація чисто ручна. То, що я заметила, що веси стояли неровно, що одна ножка була не на плоскості, а висела в воздухе. И сейчас мы попросим продавца показать нам сертификат проверки весов, которые должны проходить раз в год. Для проверки вы можете взять просто свой телефон и покласти на ноги. Мой, до речи, 164 грамма, а тут 186. Девушка, неправильно вага у вас? Ну, тут нормально на ноге стоят весы. Я сюда пришла работать, нормальные весы. У меня первый рабочий день. Сертифікат на ваги повинен бути на місці торгівлі, бо тільки у такий спосіб споживач може дізнатися про їх справність та точність показників. У цьому ж кіоску нам його не показали. Перевіряємо сусідні ваги.
А у вас є сертифікат на ваги? Якщо вам це важливо, я предоставлю це після буквально там день-два, я предоставлю, якщо важливо. У мене зараз на руках їх немає, я звичайний продавець, звичайний. Ви мене зараз просто до істерії, у мене зараз серце становиться, я не винувати в ваших ситуаціях. Не треба зараз маніпулювати, добре? Якщо ви зафіксували, що вас обважили, викликайте поліцію, адже це адміністративне порушення. Регулюється стаття 225. Умисне обмірювання, обважування, обрахування чи інший обман покупців або замовників під час реалізації товарів або надання послуг, якщо ці дії вчинені у значних розмірах, караються штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 100 до 200 годин. А це вже інший кіоск. Почувши про перевірку, ВАХ агресивно реагують і просять вийти. І я не даю разрішення на те, щоб мене знімали. Я щось непонятне сказала. Продавець нервує і комусь телефонує. Здається, їй щойно дали дозвіл, буде щось сказати. Вот стоїть пломба, пожалуйста. Сертифікат на віси на офісі знаходиться. Чоловік з офісу коментує. Проверка проводится каждые полгода. Весы соответствуют весу. Можете положить пачку масла и сверить вес. Сертификат находится на головном офисе. Мы его на торговой точке не даем, потому что он там затеряется. Можно еще сделать копию документа, правильно? Часто так спрашивают, если есть необходимость моего провода. Іншому кіоску чесно зізналась, документів немає. Пойма ми не бачимо. Да, не видим, поэтому это чітко нам показує, що вероятнее всего, что весы не прошли проверку на точность и чувствительность. Продавчиня погоджується на експеримент з телефоном. Телефончик важить 164 грами. Ну, може, трошки збились, бачите. Кожному вісак, мабуть, так чи ні? Ну, не знаю. Ну, у нас, ну, там грами. Це не набагато, я вважаю. Продавці дурять на всьому, що має вагу. Від 10 до 20% ви можете просто віддати за повітря. Тож, аби не дарувати додатковий заробіток продавцям зі своєї кишені, перше і найголовніше, уважно стежте за діями продавців. Вони слідкують за вашою поведінкою. Якщо при купівлі ви стурбовані чимось іншим та не дивитеся за показниками ваг і маніпуляціями продавця, вас можуть обважити. Это когда на экране не показывает дисплей, нет информации о граммах, о стоимости. Когда, допустим, мигает дисплей, когда дисплей развернут в другую сторону, когда весы стоят неровно или одна из ножек весов находится в подвешенном состоянии. Контролювати працівників торгівлі повинна Держспоживслужба і у разі, якщо вас обважили, пишіть скаргу. А ще вимагайте чек. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ще більше цікавого та корисного дивіться вже наступної п'ятниці о 20:30 на телеканалі «Київ». Побачимось!